Всім доброго дня. Сьогодні на базі Євроклуб Лубни проходить відкрите тренування з такого виду, як бокс. На даному мероприємстві приймає участь близько 80 спортсменів. З таких міст, як Лубни, Пирятин, Решетилівка та Чорнобай. Дякуємо тренерам за те, що приїхали, підтримували нашу ініціативу. Дякуємо за те, що вони разом з нами розвивають молодь, роблять її сильніше, впевненіше в собі. На нашому заході були присутні військовослужбовці, які підтримали наших хлопців, побажали їм успіхів, наснаги в подальшому та терпіння в їхніх подальших боях і тренуваннях. Приємно дивитися те, що ви підтримуєте форму, підтримуєте спортивний образ життя. Ми знаходимося там, щоб захищати вас. Вчіться. Будьте чемними і цілеспрямовані. У мене все. Дякуємо нашому тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу за таку організацію, за підтримку молоді і за вагомий внесок в її розвиток. Прибули з Чорнобай, Черкаська область. Прибуло з нами 7 спортсменів зі мною. Дуже все сподобалось, хороший опит, багато тренерів. Що саме головне? Це обмін. Різні школи, різні вікові, різний рівень. Але ж всі попрацювали, є рівень і чемпіону України, є рівень майстру спорту. А хлопці там, ну, які займаються трошки менше, той досвід перейняли, як то кажуть. Організація супер. Будемо чаще зустрічатися. Я тільки можу сказати спасибо, хто це організував. Ми не перше відвідуємо Євроклуб Лубни. Я побачив, як мої спортсмени виросли над собою. Це мене радує. І мене, і самих спортсменів, і батьків їхніх. Ну, не можу не радувати. Хотів би подякувати організаторам Євроклубу Лубни. Ми знову набралися ще більше опиту, ще більше набралися нових вражень, відчуттів. Сподобалось колектив, тренера хороші, набрався бойового опиту, давно нікуди не їздили, а це хороші хлопці, спілкування, опит великий. Лубни – це велика, хороша команда,
Дякую вам за запрошення, що пригласили, ми побоксирували. Велике дякую. Будемо часто приїжджати, якщо будете приглашати нас. Нового досвіду здобув багато. Дуже вдячний всім тренерам, суперникам. Все сподобалось. Нові суперники, атмосфера, все змінюється. Зовсім другі відчуття, динаміка, все зашкалює. Сьогодні тренування було гарне, але 5 з 1 бився, мені вісової категорії не було. І я зрушую, 4 раунди простояв. Мені дуже понравилось те, що у нас завжди це було тільки спаринги. Тому що то левою ми нарабатували, то правою ми нарабатували. А левою в голову, а тоді правою оцей, в живот. І це мені дуже сподобалося. Добрий день, мене звати Коваленко Аркадій. І сьогодні я побував на відкритому тренуванні з боксу. Мені сьогодні дуже все сподобалось. Сьогодні я гарно побоксував. Та всім бажаю, щоб ви поїхали на відкрите тренування. Мені більш за все запам'яталося бой вблизі та багато чого гізного.